Доброго ранку, шановні українці. Хотів зробити таку свого опиту, пораду тим, хто сидить в Фейсбуці, як то кажуть, з ума ото сходить, перепощує там родичам, перепощує по групам, дати таку пораду, що можна робити корисно. Якщо це там літня вже жіночка, там чоловік, чи там просто жіночка з дітьми, чи от як то кажуть, ну скоріш всього на женський пол це все. Зробіть такий пост, допустим, такого масштабу, ну, допустим, там, чи Святошинський район, чи там, не знаю, там, Броварський район, там, чи Черніговський, чи там Бердянськ, що мається на увазі. Укажіть в пості, безпосередньо перерахуйте ці всі, ну, допустим, злочини військові. І там укажіть, що в пості потребуємо допомоги, там, теплі речі, їжа. Там, на бензин, там ми потребуємо допомогу. Зробіть такий постік, от, як я там собі зробив безпосередньо. От. І от ті всі страни, що ви знаєте, що у вас в голові є, заходьте на Фейсбуці в їхні групи. Допустим, Словенія, написав на українській мові, Словенія, тобі вибі. Словенія, там... громада, там, українці в Словенії. Раз зайшов в групу, туди вже кидаєш пости, ті, через що є проблеми в твоєму куточку. Допустим, там, Німеччина. Німеччина, там, українці в Німеччині буде така група. І ви, що мається на увазі, що ви, сидячи в будь-якому куточку України, зможете, як волонтер, працювати, як то кажуть, на місцях. І це буде дуже сильно, якщо у вас получиться, і до вас, допустим, та же Німеччина скине, допустим, ті ж самі 100 доларів. Ви ці 100 доларів зразу біжите в магазин, як то кажуть, купляєте ту їжу, купляєте там, може, теплі речі, ще щось, і зразу біжете на блокпост, який рядышком біля вас. Чи вначалі, як прежде, чим зняти щось купити, біжите через блокпост, питаєте хлопці, що треба купити. От зробили таку дію, як Сєниця казав, от этот самий безпосередньо отримали якусь копійку, що треба. І таким чином ви кожного божого дня зможете працювати як волонтер, спілкуватись, подкидувати ті пости, що конкретно, яка біда у вашому регіоні. Миру нам! Дякую.